dog dog. Та. Зашибись. Тоша, Тоша. Ага, один... Дай красивочки один, бо, блин, мало ли що. От ніхуля, ніхуляри в тебе Тоша не виходить. Як ніхуляри? Та хай він тримає, хай сам тримає. Та так не блін. Не, хай він собі сам тримає. Чей, чей зав'язка? Та так все одно він собі сіде. Та не чей. О, до речі, ізоленту свою забери. Тому в мене на чохлі. Трушна, сасовська. Та на. Макс, походу, твої очки десь. Вони в тебе на лобі. Ну то прикинь. Тоша. Просто Тоша. Ой, та то вже просто я ж вже задубався. Ну. Підпільнює. Ой, блін, як дитина, чесне слово. Следующий. Знято. Сказав, заведуєш.